Насамперед треба писати, треба подаватися, бо от тоді буде і відповідний досвід, і знання, і вміння працювати з донорами. Ну, але це техніка. Найголовніше – це все ж таки розуміння своєї місії, своєї організації і тих проблем, і тих цілей, точніше проблем, які ви там хочете розв'язати, і визначення, і досягнення тих цілей, які ви для розв'язання цієї проблеми перед собою ставите. Ну, дуже важливо це вміння працювати в певному такому просторі, створювати об'єднання, створювати контакти, знаходити партнерів, тому що час, ну, знаєте, таких насібних проєктів вже шминув. І перевага надається все ж таки консорціям громадських організацій, асоціаціям. Це стосується, і це теж наступна дуже важлива така річ, це стосується і фандрайзингу. Тобто донор зараз більш охоче підтримує ті проєкти, ті організації, які показують свою спроможність знайти фінансування з інших джерел, а не тільки шукати ці кошти у одного благодійника. Далі дуже важливо це злажена робота команди такого проєкту, тому що це вимагає і професійних знань, це вимагає часу, це вимагає насамперед відданості, от, знову ж таки, тої місії, тої ідеї, тої меті, яку ви визначаєте в межах вашого проєкту. Ну і безумовно комунікація, звітування через соціальні мережі, інформування місцевої громади про те, що ви робите, інформування своїх партнерів і майбутніх там партнерів. Ну, власне, от це такі стандартні, але дуже важливі поради. Дякую. Угу.